Одновременно тысячи человек сегодня спели «Щедривки» в Харькове на главной улице города. Уличный вертеп-фест, на который съехались гости со всей Украины. От Попасной до Ивано-Франковска. В канун Старого Нового Года люди щедровали, показывали фрагменты библейских сюжетов и делились старинными народными традициями. В вертепном шествии поучаствовали и наши корреспонденты. Щедрый вечер, добрый вечер! Это поют «Щедривки» дети из Попасной Луганской области. Говорят, репертуар собирали по крупицам. Многие спрашивали у родителей, смотрели в интернете. И все это скрепляли по частичкам, что получилось что-то действительно стоящее. Рядом вертеп из Прикарпатья. Чуть не опоздали, были в военном госпитале. Тільки йдемо із військового госпіталю, де піднімали дух бійцям нашої армії і, звичайно, сльози на очах. Ми особлюємо Марію і Йосифа, і дитятко, що народилося. Ми несемо добро, світло, мир. Ось це наша місія. Діти з Полтавської Ковалівки розподілили між собою ролі. Я буду козочкою, вона буде ангелом. Так. Вона буде господиней. А оце чорт. Я пасушок. В полдень с военным оркестром во главе колонна вертепфеста отправляется вниз по улице Сумской. Добрый вечер! Добрым людям! На здоровье! Зі святом вас! В колонне пляшут даже маленькие пастушки. Харьковчане на тротуарах пританцовывают в такт. Праздник, как же не веселиться, не танцевать? Это надо знать, что Иисус Христос народился. Это добро, это несет все в мир добро. Гости из Прикарпатья объясняют, что по традиции нужно делать сегодня вечером. Сьогодні, 13 січня, вечором ходить маланка, яка водить з собою козу. Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там все пропадає. Коза – це особлення багатства, добра, здоров'я. А этот парень показывает, как нужно завтра утром засевать. На кохання – 7 мак, 7 жито на добро, а для сміху – ось пшено. На здоров'я вам овес, щоб був здоровий рід увесь, а від заздрісних осіб – 7 вам пшеницю хліб. Организаторы подсчитали, нынешний вертепфест, который в Харькове проводят уже во второй раз, собрал около 1000 участников со всей Украины. До нас завітало майже 1000 учасників з 22 регіонів України, більше 60 колективів, як харківських, так і українських. Сьогодні заполонять усі вулиці, більше ніж 30 локацій будуть присвячені колядкам, щедрівкам. Обов'язково завітаємо і до хлопців у військовому шпиталі, щоб заколядувати і замаланкувати. Присоединиться к вертепфесту можна і завтра. Його учасники виступять в городському парку і навіть в метро. Светлана Шакира, Александр Яновский. Подробности телеканал Интер, Харьков.